Вікторія Тимошенко – фотохудожниця із міста Суми, багато років займається фотографією. Член Національної спілки фотохудожників України, вона неодноразово брала участь у багатьох міжнародних конкурсах. І ось тепер вперше у Хмельницькому фотохудожниця представила виставку із назвою «Проблески». Черно-белая работа, они всегда отражают больше суть фотографии, убираются цвета и убираются ненужные акценты и отвлекающие моменты. То есть, потому что многие из этих черно-белых фотографий, если их сделать в цвете, будет сплошные цветовые пятна и не за что будет, как говорится, зацепиться взгляду. А цветные, само собой, там, где цвет смотрится лучше, где какие-то есть акценты интересные. У світлинах переважають пейзажі, природа, діти, жанрові замальовки, портрети, елементи архітектури, натюрморти. Проте частіше жанри переходять один в інший, додаються елементи метафізики, концептуальність. Головне – побачити незвичайне у звичайному. З тих робіт, що я встиг глянути, в мене виникли питання, як можна було зробити так класно. Ось, наприклад, там є фотографія з горою, і мені дуже цікаво, як там було зроблено чорне небо і білу землю, сніг. Мені досить таки цікаво. В кожній роботі заложено, можна сказати, кілька смислів. Смислів кожен знаходить для себе свій. Ну, в общем, оторваться невозможно, понравилось очень. Хочу продолжать дальше ходить, изучать. Тема отражения, теней, больше черно-белая понравилась, конечно же, тематика, да. Вот. Ну, как всегда, я акцентирую, в общем, образы людей, мне больше всего это нравится всегда. Вот как передан образ, какой смысл, вот я на это обращаю внимание. Для автора фотографія – це засіб пізнання життя. Нові подорожі, знайомство з цікавими людьми, історією, традиціями, враження від чого миттєво фіксується фотокамерою. А для відвідувачів – нове пізнання світу очима митця. Тетяна Ворожцова, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.